сколько таких вот, как я, ищут своих родственников? Очень много, очень много, очень много. Тіло вивезли, не повідомивши нас, хоча ми залишали номери телефонів і дані про свекруху поруч з тілом. Мама самотужки поховати не могла. Вона просила це зробити російських солдатів, але в них було інше завдання. Їх трупи не цікавили. Я руководил всеми захоронениями, которые проводились на Старокрымском. Я знаю, кто где похоронен. Слідчий комітет в офіційних документах визнає, що тіла загиблих буквально губилися. Очень большое количество людей не находит своих близких. Ми за ті 4 тижні відкопали приблизно десь до 800 людей. Мы работаем там на основании международного права и права национального. Люди привозили тела, и тут же эти тела куда-то исчезали. Росіяни знищили та окупували Маріуполь 4 роки тому. На місці знищених ними будинків, де під завалами залишилися люди, будують нове житло. Не для маріупольців. За вбитих ними ж мешканців міста судять українців, азовців та морпіхів. При цьому тіл загиблих маріупольців ніхто особливо не шукає, крім рідних. Как погиб? Дом разбомби, там может быть не тот человек. И несколько одинаковых находили номеров. Но меня удивляет вон то, что роют до сих пор. Да? Где находят этих людей? Находили под завалами. До сих пор находят? И до сих пор находят этих людей. Ну от вони просто, тут видно, як вони стараються, ці Так. нечіткі цифри повалені. Але бачите, як воно виглядає? Що як там ще, якщо вони це просто клали так, а зверху тикали ті стовпчики, теж ще не факт, що саме під тим стовпчиком саме то тіло. Я Вікторія Слющинська, донька професора Маріупольського державного університету, науковця, письменника, поета, композитора Богдана Слющинського, який загинув 9 квітня 2022 року в місті Маріуполь Донецької області. Тіла маріупольців родичі шукають через телеграм-канали. Через ці чати нам вдалося під легендою вийти на особисте спілкування з десятком людей, які і досі залишаються в Маріуполі. Побачила ваше повідомлення в чаті з пошуку безвісти зниклих, чи можу запитати пораду? Вітаю. Пишіть, якщо зможу чимось допомогти. Ми називатимемо цю жінку Анна. Ми також змінили імена інших маріупольців, з якими поговорили, щоб не наражати їх на небезпеку. З цих спілкувань ми дізналися, хто зі слідчих займається зниклими безвісти, а також дізналися ім'я грубаря, який начебто займався похованнями вбитих мирних мешканців в квітні-травні 22-го року. Про це трохи згодом. Яна, війна, а я кажу, не може бути. В нас в Маріуполі всі кажуть, що не буде війни. І дочка старша каже, тато, нікуди не ходи, бо стріляють. Ми його питалися втримати, але він повернувся і пішов. 1 квітня тато святкував 75 років, якщо так можна сказати, святкував, з трупом бабці. Яка загинула після бойових дій, фактично після цих атак. Так, тато просто вийшов на двір, щоб дошками забити вікно. І мама в той момент, забракло цвяхів, мама відійшла по цвяхи. І після того тільки почула Наталя, я вмираю. Тому що щось прилетіло і осколок потрапив просто в серце. Тіло тата лежало до травня місяця під вікнами, тому що мама самотужки поховати не могла. Вона просила це зробити російських солдатів, але в них було інше завдання. Їх трупи не цікавили. Становится и Мариуполь. Это наш город. Вы наши люди. Наприкінці квітня 2022-го канал «Звізда» розповідав, що слідчі слідчого комітету почали роботу в Маріуполі на постійній основі. РІА Новості писали, що ціль такої роботи – фіксація актів злочинів, вчинених українськими бойовиками. Все в ожидании лучшей жизни, словно весной 45-го. Это надо пережить. Это очень страшно, и никому этого не пожелаю. Он сказал матери, что он еще 1-2 дня работает, и потом больше работать он не будет. Но в этот день он не вернулся. И когда в мае, когда свозили в морг тела людей, нас развернули. Нам сказали, что нашего родственника там нет, а на остальное нам смотреть лучше не смотреть. Потому что, сами понимаете, зрелище это не из приятных. Как-то так получалось, что очень много тел даже просто терялись. Люди привозили тела, и тут же эти тела куда-то исчезали. Тільки на початку травня, вже коли місто було окуповане, то приїхало
це ДНРівський МЧС, і не забрали тіло батька. І мама каже, через те, що, власне, були великі морози, великий холод, це врятувало тіла від розкладання. А потім вже за якийсь час мама йшла в морг на інший кінець міста, на такий імпровізований морг. Ось, щоб отримати документ, який підтверджує загибель її чоловіка. Мне очень хотелось бы найти его могилу, но, как адвокат сказал, в Мариуполе, когда ехали машины с телами, их тоже бомбили очень много. И собаки руки-ноги таскали. В общем, очень большое количество людей не находит своих близких. Шукаємо свекруху, тіло якої ми бачили, але не змогли самі поховати, бо в 9-поверхівці був обвал, і дістатися можна було лише через завали. А коли їх ДСНС розібрали, тіло вивезли, не повідомивши нас, хоча ми залишали номери телефонів і дані про свекруху поруч з тілом. І відтоді ми в пошуках місця поховання. Двічі здавали ДНК. І нічого. У грудні 2022 року голова слідчого комітету РФ Олександр Бастрикін розпорядився створити базу ДНК загиблих в Маріуполі, щоб рідні могли дізнатися долю безвісти зниклих. Та вона функціонує тільки в окупованому місті, без онлайн-доступу. Мы работаем там на основании международного права и права национального. Чем закончилось? Нас уже нигде нет. В Европейском Союзе нет, в СПЧ нет. Отсюда прогнали и плевали на наше мнение. Добрый вечер. По поводу СК. Я туда ходила несколько раз. То следователя по мужу нет, то он уехал в командировку. В итоге я начала ругаться, что поеду в Донецк. Вышел какой-то парниша. Ваше дело расследуется, не переживайте. Ну, на данный момент не пришел ни один ответ. Я подавала жалобу в прокуратуру. Из прокуратуры тоже ничего не пришло. Вот с этими документами я подавала в суд здесь, в России. Первый раз был отказ, второй раз я взяла адвоката. Прошло. Від начальника відділу поліції номер 2 Іллічівського району Маріуполя, полковника поліції ПВ Сотнікова, жінка отримала документ постанови про передачу повідомлення про злочин та розшук її чоловіка. Марія навіть писала скарги в прокуратуру ДНР на слідчий комітет, який так нічого і не розслідував від 2022 року, але відповіді досі не отримала. Прошу встановити винних, притягнути їх до відповідальності, розглянути моє звернення та надіслати результат розслідування. Як загалом правоохоронні органи з розумінням ставляться чи так собі? Їм байдуже. Ось брали ДНК і кажуть, ну, я зобов'язаний його взяти, а коли будуть порівнювати, знає тільки Господь Бог. У чоловіка ще в липні 22-го року брали вперше. І тиша. І так у тисяч маріупольців, які шукають рідних. Окрім нас самих, нікому нічого не потрібно. Працюють приїжджі відряджені. Їм байдуже, знайдеться людина чи ні. Із телеграм-чаті, там, де шукають інформацію про своїх рідних, тут відповідали, що попробуйте позвонить Саїду, у нього в комп'ютері була інформація по захороненням на Старокримському. Можливо, він надасть вам хоч якусь інформацію про вашого чоловіка. Алло. Алло, здравствуйте, Саид. Мне подсказали к вам обратиться по поводу захоронений на Старокрымского кладбища. Я ищу информацию про своего мужа. Это в 22-м году? Да. Ну, напишите мне в Телеграм, я посмотрю и скажу вам. Угу, хорошо. А не подскажете, сколько таких вот, как я, ищут своих родственников? Очень много, очень много, очень много. З'ясувати, хто цей Саїд, мені допомогли наші ресерчери. За номером телефона Саїда ми знайшли оголошення. Він продавав автомобільні диски. В оголошенні залишили покликання на його сторінку ВКонтакті, де Саїд прибрав інформацію про дату народження. Однак через телеграм-бот, який дозволяє подивитися історичні дані профілю, ми побачили. У 2018 році він писав, що народився
1 серпня 1995 року і що навчався у місті Дніпро в Українському державному університеті науки і технологій. Потім інформацію про освіту він підтвердив і сам у голосовому повідомленні. Натомість колеги з ресурсу Кіборг за датою народження Саїда допомогли з'ясувати його повне ім'я – Азізов Саїд Сахіб Огли. У довідці, яку вони надали, вказана його дніпровська реєстрація. Саїд родом з Донецька, про що говорить у голосовому повідомленні та пише у своєму ВКонтакті, а в Інстаграмі публікує фото з донецького ресторану. Також в мережі є оголошення про продаж Мазди на авторинку так званих ДНР та ЛНР. Увесь цей пошук колеги вели відтоді, як Саїд відповідав на наш з Яною дзвінок. На наступний день написав, що інформації про чоловіка Яни немає. Але я продовжила спілкування з Саїдом під легендою, розпитуючи більше. Усі знахідки наших ресерчерів він підтвердив. Були думки, що Саїд працює на ФСБ, але через його балакучість та наведені реальні факти з життя в цій гіпотезі ми засумнівалися. Або ж він поганий агент, або й справді гробар, якому найвище керівництво окупаційної влади довірили всі поховання в Маріуполі в 22-му році. Когда работали прокурорские, полиция, так скажем, судебно-медицинская экспертиза, и я с ритуальной службы, я непосредственно занимался захоронениями всех на Старокрымском кладбище. Вот кого нашли, откопали, привезли в морг. У нас тогда на складах, на метро, на складах Щировокума был морг. Да, там очень много тел было. Туда всех привозили со всего города. Тех, кого находили по всему городу, там, с подвалов, с домов, с квартир, не знаю, кого откапывали, привозили. Там их осматривали, полиция осматривала, и я их хоронил. Тогда я руководил всеми захоронениями, которые проводились на Старокрымском, вот этих граждан, которые погибли при боевых, всех абсолютно, которые были захоронены на тех секторах, хоронил их я. У меня вся база, все данные. Я знаю, кто где похоронен. Кроме меня, более точную информацию вам никто не даст. Сейчас у меня своя ритуальная служба. Сейчас в частном порядке занимаюсь захоронениями. Це свіжі супутникові знімки Planet Labs, на яких зафіксоване Старокримське кладовище. На них добре видно, як змінювалася кількість захоронень від початку бойових дій у 2022-му і дотепер. Ці зображення нам допомогли отримати та проаналізувати колеги з проєкту «Схема» на Радіо Свобода. Ці дані вказують на те, що на цвинтарях, які розташовані в селищах Виноградне та Мангуш, окупанти намагаються приховати колишнє місце масового поховання, про яке раніше вже розповідали журналісти «Схем». На супутникових знімках видно, що у Виноградному на місці масового з'явилися звичайні захоронення, а в Мангуші спочатку все прибрали, а зараз схоже, що розширюють дорогу якраз на території, де було масове поховання. І тут я знову написала під легендою Грубареві Саїду, щоб зрозуміти, як за допомогою цих знімків порахувати реальну кількість вбитих в Маріуполі під час російської окупації міста. Але він ще раз підтвердив, що ці поховання стихійні і в одному ряду може бути різна кількість захоронень. Я вам сейчас скину скриншот с моей программы. На этих всех секторах хоронил, когда я их записывал. Вам ничего не даст знание ряда, сектора, квадрата. Нужно знать конкретний номер. Хоч Саїд і розповідає, що він їздив на розбір завалів і всіх хоронив, він упустив важливу деталь. До процесів ексгумації цивільних залучали українських військовополонених, яких утримували в Оленівській колонії. Впродовж місяця бранці прокидалися о 4-й ранку і їх везли в Маріуполь. Нас ділили по 5 чоловік групи, виходить. Ми з 5 чоловік, ми за ті 4 тижні відхопали приблизно десь до 800 людей цивільних. Там і були і діти, багато хто були літні люди, хто помирали від голоду, від холоду. Нас возили навіть на цвинтар відкапувати. Російські слідчі казали рідним, що проводять ексгумацію, бо деякі захоронення були ще під контролем України, а їм треба перевірити, чи нікого з цивільних не вбили. До нас так теж цивільні підходили і питали, де, куди відвезли. Ми нічого сказати не могли, бо ми... Так вони питали цих слідчих, вони сказали, вас сповістять, вам все дадуть знати. А як тоді виходить, коли ви на Старокримському цьому кладбищі викопували людей і грузили в мішки, чи при них були якісь документи, їм тоді присвоювали ось ці номери? Там бували, що були документи, телефони, бували гроші. Ми бачили, як там конвоєри, які нас супроводжували, гроші ділили між собою, і таке було. З людей, з яких викопали на Старокримському цвинтарі?
Були випадки, коли документи загиблих викидали назад в яму, а тіла везли в чорних пакетах вже з присвоєними номерами в польовий морг, що функціонував на парковці супермаркету «Метро». Одна з жінок, яка вийшла з нами на контакт в Телеграмі, поділилася документом відмови в порушенні кримінальної справи щодо її безвісти зниклого чоловіка. Слідчий комітет в офіційних документах визнає, що тіла загиблих буквально губилися. Зі слів сусідів, тіло та ще тіла загиблих сусідів ритуальна служба забрала 16 травня 2022 року і вивезла в невідомому напрямку. Після його звернень до моргу міста Маріуполя йому стало відомо, що в базах моргу не значиться, і наймовірніше вона зареєстрована як невпізнана. Самостійно встановити місце поховання йому не вдалося. У цьому ж документі, який підписав старший слідчий ДА Хомяков, йдеться, що це українські війська 24 лютого начебто почали обстрілювати Маріуполь. Загинула в період з 8.03.2022 по 05.04.2022 внаслідок артилерійського обстрілу з боку Збройних сил України в період бойових дій. 24.02.2022 на території міста Маріуполя розпочалися бойові дії. Житлові райони міста Маріуполя зазнавали масованих артилерійських обстрілів з боку Збройних сил та збройних формувань України. Між Збройними силами РФ і ДНР та Збройними силами і формуваннями України велися активні бойові дії. А от в довідці про причину смерті, яку видав Мінздрав так званої ДНР дружині Богдана Слющинського, йдеться про те, що чоловік отримав уламкове поранення в результаті дій, передбачених законом і воєнними операціями. Коли ви перебували в Росії, там в Калінінграді, чи зверталися ви до когось із їхньої влади стосовно чоловіка? Так, я ходила в поліцію, вони мені просто дали письмо, що відкрите кримінальне провадження по факту вбивства ВСУ, що типу вбили. А там було вказано, хто, можливо, із військових українських підозрюється в вбивстві? Ні, фактично нічого такого, просто що сам факт, що це зробила Україна. Участников нацбатальона обвиняют в насильственном захвате, удержании власти и участии в террористической организации. Вынесен суровый приговор бойцу запрещенной в России террористической организации «Азов» за зверское убийство мирного жителя Мариуполя. Совершил выстрелы гражданских лиц в городе Мариуполь. Я Грицев Сергій Романов. Скажи, а что вас убили? В виконанні преступного приказу. Так, на останньому відео саме той Сергій Грицев, який з'являвся в цьому матеріалі раніше. Росіяни змушували ексгумувати тіла ними ж вбитих українців. А трохи згодом теж в полоні чоловіка 3 місяці піддавали тортурам в карцері, щоб Сергій написав щиросердне зізнання в тому, що це нібито він вбивав маріупольців. Там круговорот получався. Сьогодні ти на лаві підсудних, а я свідок, а завтра навпаки. Росіяни засудили Сергія Грицева до 25 років тюрми за сфабрикованими звинуваченнями в тероризмі і екстремізмі. В полоні він пробув 2,5 роки і пережив численні катування, струм до геніталії, підвішування за ноги, пакет з хлоркою на голові, вирвані нігті та зламані ребра. Це буде абсурд просто, якщо це почитати, що там написано. Вони це не допустять, а наші слова – це просто слова. Немає ніякої доказової також бази. Скільки саме маріупольців загинуло при облозі та масовому обстрілі міста в лютому-квітні 22-го, досі невідомо. Росія контролює місто та не дає до нього доступ для незалежного розслідування. У відповідь на запит Слідства.Інфо прокуратура Донеччини повідомила, що наразі зареєстровано майже 6,5 тисяч кримінальних правопорушень, вчинених під час бойових дій в Маріуполі, в тому числі за фактами загибелі цивільних. До сих пір же знаходять тіла і в тих зруйнованих будівлях, і вони просто їх закатують в бетон, і як того не було нічого. Просто хочеться для них, знаєте, щоб вони відчули все те, що відчували ми. З інформації від наших джерел в правоохоронних органах наразі розслідують справи щодо майже 5 тисяч зниклих безвісти в Маріуполі. З них 3 тисячі військові, 1,5 цивільних дорослих і 167 дітей. Мер Маріуполя Вадим Бойченко називає цифру у понад 20 тисяч загиблих цивільних під час облоги міста.
Отже, підсумуємо. Через 4 роки після окупації росіянами Маріуполя сотні людей досі шукають хоч якусь інформацію про своїх вбитих в місті родичів. Часто немає жодних даних, де можуть бути тіла і чи взагалі люди захоронені. Рідним приходять відписки від слідчих органів, однак це не заважає прокуратурі та слідчому комітету РФ шити все нові справи проти українських бійців, що захищали місто. Буцімто це вони вбивали невстановлених маріупольців. Полонених азовців і морпіхів при цьому примушували викопувати з-під завалів тіла мирних мешканців, а їхні конвоїри грабували вже вбитих жертв. Так ми перерахували кілька воєнних злочинів, які вчинила і продовжує вчиняти Росія в Маріуполі. Якщо вам відомо більше про поховання там мирних мешканців, зв'яжіться з нашою редакцією. Поширте цей матеріал, щоб більше людей дізналося про злочини росіян.